Мої вітання глядачам телеканалу Z. В ефірі програма «Погляд». Сьогодні до нас у гості завітав один з найвідоміших політиків України – лідер радикальної партії Олег Ляшко. Мої вітання, пане Олеже. Я дуже рада вас вітати саме в нашій студії. Я сподіваюся, що я спілкуюся із майбутньою однією з найвідоміших журналісток України. І я на це сподіваюся. Дякую. Ми вам допоможемо. Розпочнемо ж, напевно, наш діалог. Тоді сьогодні ви відвідали і «Запоріжсталь», і «Моторсіч». Розкажіть, будь ласка, які кроки саме ваша партія робить для того, щоб підтримати наших промисловиків? Це чудові підприємства. Вони дають робочі місця для десятків тисяч жителів Запоріжжя. Вони показують приклад модернізації, розвитку, інновації, позитивних змін. На «Запоріжсталі» 2 мільярди гривень вклали в нову домену піч. На «Моторсічі» нещодавно презентували новий вертоліт «Надія». То це надія України. Отак ми розквітнемо, коли ми будемо створювати нові робочі місця, коли буде висока додана вартість, коли в людей будуть високі зарплати. Бо коли ходить побиратися, просити, позичати, майбутнього немає. Це майбутнє приречене на бідність, на жебрацтво, на сировинну залежність. Тому я подякував і керівникам підприємств, і колективам цих славних підприємств, і бажаємо їм успіхів. Ми хочемо, щоб отак вся країна модернізувалася. Для цього ми, наприклад, разом із моїм колегою Віктором Галасюком і нашою командою добилися, щоб, що стосується металургії підтримки, щоб припинити вивозити металолом з України. Готову продукцію треба вивозити, а не металолом. Сировина дешево коштує, готова продукція коштує дорого. Тому коли в нас вивозять необроблений ліс, коли в нас вивозять зерно, коли в нас вивозять металолом, а всередину сюди до нас в країну за валюту завозять готову продукцію і виводять її з України, це означає, що ми завжди будемо бідні. Треба торгувати не сировиною, а торгувати готовою продукцією. Для того, щоб модернізувати виробництво, для того, щоб знизити енергозатратність, для того, щоб зробити більш конкурентоспособною, конкурентоздатною нашу продукцію на зовнішніх ринках, ми зараз добиваємося прийняття в другому читанні закону про індустріальні парки, де пропонується надати цілий ряд податкових пільг для того, щоб знизити собі вартість продукції. В першу чергу енергозатратні знизити, менше споживати енергоносіїв. Наприклад, «Запоріжсталь» за останні роки 2,5-3 рази знизила споживання газу. І це хорошо, тому що дорогий імпортний газ, він лягає у собівартість продукції, як наслідок ми стаємо менш конкурентоздатними. Наступне, що ми пропонуємо, нам треба масштабна модернізація, тому що, на превеликий жаль, більшість підприємств, промисловість застаріла. Станки, устаткування, обладнання з 30-20-х років минулого століття. Для того, щоб модернізуватись, треба бігові кошти, але не в кожного вони є. І немає можливості взяти дешеві і довгі кредити, тому що відсоткова ставка по кредитах мінімум 25-30%. Тому ми пропонуємо звільнити від сплати ПДВ, від сплати імпортного мита, це десь загалом на 30% буде здешевлення, коли купують нове технологічне обладнання, щоб завозили із-за кордону, купували тут в Україні нові станки, нові технології, нове обладнання, і тоді зменшують споживання енергоносіїв, збільшується продуктивність праці, збільшується зарплата, і ми стаємо конкурентоздатними. Тому що третє тисячоліття – це глобальний, це дуже конкурентний, це дуже жорсткий світ. Слабких ніде не люблять, ніколи не люблять. Особливо в третьому тисячолітті. І в нас їх не залишиться. Безумовно. Більше того, нас не залишиться, якщо ми будемо слабкі. Тому, щоб ми були, ми повинні бути сильними. А сильними – це можливо за умови, коли сильна економіка, сильна країна. Слабка економіка – немає ні армії, немає ні оборони, немає ні соціалки, немає нічого. Немає країни. Все починається із економіки. Що таке економіка? Щоб українці мали роботу, щоб українці мали достойну зарплату. Треба менше купувати імпорту. Моя політика, яку пропонує Радикальна партія, одна. Купуй українське, плати українцям, створюй робочі місця українцям. Влада на 3 мільярди доларів купує імпортне вугілля. У нас десятки тисяч шахтарів сидять без роботи, без зарплати. В цьому році на 20% падіння видобутку вугілля. Скоро ті шахти на металолом виріжуть. А ми по 113 доларів платимо за імпортне вугілля американське. Тобто ви хочете сказати, що держава ніяк не підтримує сьогодні власного виробника? На жаль, ні. Та політика економічна, яка проводить держава, це політика споживання, це політика запозичень і політика іждивенчества. Ми ходимо по всьому світу, розказуємо, які ми хороші, дайте нам кредити. Треба не кредити брати, треба продукцію пропонувати. Коли президент, прем'єр, хто завгодно їде за кордон, вони назад повинні повертатися не з контрактами і привозять нам імпортне вугілля, імпортний газ, імпортну якусь там меблі. А вони повинні пропагувати, пробивати, лобіювати інтереси нашого національного виробника, шукати нові ринки. В Запорізькому краї більшість підприємств були орієнтовані на ринок
ринок Радянського Союзу, ринок Росії, колишньої Республіки Радянського Союзу. Через російську агресію ми цей ринок втратили. Європейський ринок не компенсує втрати російського ринку, тому треба шукати інші ринки: американські, канадські, африканські, азіатські ринки. Я в цьому плані хочу поставити за приклад Вячеслава Богуслаєва. От критикують його, що він домовився із китайцями і привів китайські інвестиції. А я вам скажу, що це критикують Богуслаєва ті, хто нічого не розбирається в економіці. І слава Богу, що він привів китайські інвестиції. Тому що це дало? Це нам дає, знаєте, ключове, що китайський ринок, величезний китайський ринок. З одного боку інвестиції, майже 300 мільйонів доларів інвестицій в Моторсіч. За 26 років Моторсіч не отримала ні копійки державного замовлення. Провідне підприємство військово-промислового комплексу і виживають за рахунок того, що заробляють. Привели китайські інвестиції, слава Богу, тому що крім інвестицій ми виграємо ринок. Якщо ми приведемо індійські інвестиції, якщо ми приведемо арабські інвестиції, це величезні гроші, це мільярдні ресурси, можливість для модернізації, можливість для розвитку. І тому я вітаю іноземних інвесторів, але дуже важливо, щоб і іноземні, і внутрішні інвестори, бо, наприклад, модернізація Запоріжсталі за рахунок внутрішнього інвестора, а не іноземних інвесторів. І дуже важливо створювати умови сприятливі для того, щоб інвестори могли заробляти. Це, а що таке сприятливі умови? А це реально зараз? У нас зараз, можна так сказати, війна йде. І не всі інвестори сюди погодяться зайти взагалі. Це правда. Війна – це той фактор, який відлякує інвесторів. Але не менше відлякує інвесторів – це нестабільні законодавства, коли податкове законодавство міняється раз на квартал. Це неповага до закону, до Конституції, коли інвестор бачить, що в нас кожен грузинський шапіто може кордон проривати, топтатися по державному кордону, топтатися по державному символу, яким є одним із кордонів, який інвестор сюди прийде. Коли люди щодня читають повідомлення, туди в хату залізли, паяльник в одне місце вставили, гроші забрали, там когось у бабушки пакет вирвали, із магазину йшла на пенсію останні гроші, потратила, по голові дали, вирвали пакет. На все життя в тюрму сажати надо тих, хто знущається над нашими бабусями і дідусями, останні в них забирає. Дуже важливо повага до закону, підтримка закону і дотримання закону. Тому що якщо ми хочемо жити як люди, як ми заздримо, як в Європі живуть люди, ми заздримо, як в Америці живуть люди. Особливо вони, пенсіонерам. Да, чому вони так живуть? Тому що вони попробують хтось там порушити закон. Вони всі дотримуються закону. А ми хочемо, щоб в нас була анархія, да? Щоб ми що хочете і робили, а при цьому хочемо жити як в Європі. Ні. Тільки повага до закону, до Конституції, повага один до одного і гордість за себе. В Запоріжжі запустили, виготовляють трамваї. Супер новина. Гордитися цим треба. Запорізький аеропорт відновили діяльність. На тиждень 16 рейсів Стамбул літає, в Ізраїль літає, ще кудись літає. Супер новина. Гордитися треба. Де купляти треба? В Запоріжжі трамваї, у Львові трамваї треба купляти. А що робить Київ? А Київ 2 мільярди гривень платить і купують польські трамваї. Замість того, щоб прийти, купити в Запоріжжі, дати робочі місця жителям Запоріжжя, дати робочі місця нашим українцям. Тобто треба радикально міняти економічну політику, яка має переслідувати одну мету – більше заробляти, більше робочих місць для людей, і це дасть можливість і економіку розвивати, і пенсії піднімати. Ви заговорили за пенсії. Вже наступного сесійного тижня будуть розглядати пенсійну реформу. Ваша радикальна партія, вона висунула низку вимог. Що саме в них закладено? Що це за вимоги? Поясніть глядачам. Наша вимога дуже проста. Коли людина відпрацювала чесно, вона повинна отримати достойну пенсію. Кожен з нас усвідомлює необхідність пенсійної реформи, тому що коли люди працюють, потім ходять пляшки, збирають, побираються і живуть на копійчану пенсію. Це несправедливо, це нечесно і це не дає можливості вижити. Наші вимоги такі. Перше – це прибрати урівняловку. Один працював, інший не працював, однак отримують пенсію. Пенсію повинно виплачувати залежно від стажу роботи, від умов роботи. Наприклад, металурги, які працюють в Запоріжжі, зараз уряд хоче підняти з 22 до 38% сплату ЄСВ до пенсійного фонду і підняти пенсійний вік виходу на пенсію. Для шахтарів, для металургів скасувати пільговий вихід у 50 років і встановити на рівні 67. Це неправильно. Попробуй у гарячому цеху простояти до 60 років, чи на четвереньках у шахті, у забої простояти. От ті, хто пропонує ці дурні ініціативи, хай вони в Запоріжсталь поїдуть і постоять там, попрацюють, чи на хімічне виробництво, чи в шахту залізуть. Тоді вони поймуть, що це природні процеси, до 60 років ти не можеш в шахті видобувати кайлом махати. А для цього є обмеження по віку.
віку. Тому ми проти підвищення пенсійного віку, ми проти підвищення ЄСВ для людей, які працюють у важких виробництвах. Яка мінімальна пенсія сьогодні повинна бути? За нашими підрахунками, мінімальна трудова пенсія має бути не менше 3000 гривень. Сьогодні у нас 1 мільйон людей отримує пенсію 949 гривень. З 12 мільйонів пенсіонерів 1 мільйон живе 949 гривень. Це нижче прожиткового мінімуму. От наша ключова вимога до пенсійної реформи, щоб виконувала стаття 46 Конституції України, яка каже, що пенсія не може бути нижче прожиткового мінімуму. Уряд пропонує підняти прожитковий мінімум на 5%. Це десь 60 гривень до пенсії. Але у нас інфляція у цьому році 11%. Тобто це підвищення, воно навіть половини не компенсує зростання цін і інфляції. Тому ми пропонуємо підняти прожитковий мінімум не менше 15%. І оці пенсії мільйона людей, які отримують 949 гривень, встановити на рівні не нижче прожиткового мінімуму. Перерахувати пенсії для військовослужбовців, для чорнобильців і для людей з великим трудовим стажем і важкими умовами роботи. За кожен рік роботи плюс 1% до пенсії. Зараз не враховується період навчання у вузі, у страховий стаж, який дає право на отримання пенсії. І фактично 5 років випадає із страхового стажу. Тобі 60, потім ти ще 5 років десь повинен шукати стажу. Хто тебе в 60 років на роботу візьме? Тому ми вимагаємо, щоб навчання у вузах зараховувалося в період, який дає страхового стажу, який дає право на отримання пенсії. Ну і ключове – це підвищення зарплат. Тому що пенсійна реформа стосується двох категорій людей. Це нині діючі пенсіонери, яким треба підняти пенсію, і майбутні пенсіонери. Сьогодні 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну пенсію – 3200 гривень. Пенсія формується за рахунок внесків і зарплати. І тому, коли мінімальна пенсія, зарплата буде така сама мінімальна пенсія. Якою тому ми добиваємося, щоб мінімальна зарплата була хоча б 5 тисяч гривень на місяць. Звідки брати кошти на це? Детінізація, по-перше, фонду заробітної плати. Минулого року мінімальна зарплата була 1400 гривень. Ми добилися з нового року 3200. За рахунок підвищення мінімальної зарплати у нас легалізація фонду заробітної плати за 8 місяців цього року 212 мільярдів гривень. Ми додатково за рахунок детінізації і підвищення мінімальної зарплати до бюджету пенсійного фонду надійшло 14 мільярдів гривень. І є можливість піднімати пенсії. І ключове, коли ти піднімаєш зарплату, коли вона платиться чесно, коли в тебе є запис у трудовій книжці, тобі йде стаж, тоді в тебе буде пенсія. А коли роботодавець бере людину на будівництво, на базар, у кіоск, на маршрутку, сажає, запису в трудовій не робить, нелегально людина працює, потім кирпіч на голові упав на будівництві, він рідним каже, я не знаю його, то якийсь бомж прийшов і тут постраждав. Тобто людина легально не оформлена, вона втрачає пенсію, вона втрачає будь-який соціальний пакет, і той роботодавець, який легально не оформляє, це не роботодавець, це работорговець. Як колись раби на галерах за похльобку пахали, отак вони в погоні за наживою, ці работорговці, не оформляють людей і крадуть у них пенсію. Треба взяти біту і переламати руки-ноги цим работорговцям, які позбавляють людей пенсії. Помните, як Крилова? Літо красне пропіло, а глянуться не успіло, як зима спішить в глаза. От так само і пенсія. Ми з вами молоді, ви молодша трохи мене. Трохи є, так. Але це не уникнути нам пенсії, не уникнути, на жаль, старості. Коли приходить старість, то ти більше своїх грошей повинен будеш тратити на здоров'я і на аптеку. І я хочу, щоб людина, яка все життя чесно пропрацювала, щоб вона отримала достойну пенсію, а не ходила, бомжувала, і на ті копійки не могла купити ні таблетки, ні кусок хліба з маслом і все інше. До речі, дуже важливе також питання, ви зараз почали про нього говорити, це медична реформа. Що з нею? Вона також буде розглядатися вже наступного тижня. Та це не медична реформа, це, знаєте, як геморой. Це хай йому поясніть. Господь. Та дуже просто. Під приводом медичної реформи хочуть просто позакривати лікарні. Тобто хочуть зекономити на людях. Кажуть, бабушка в селі, яка 100 метрів по вулиці не пройде, і кажуть, їдь в обласний центр і лікуй свою болячку. Ну як вона поїде? На чому вона поїде? Дороги немає, машини немає, і колес до машини теж немає. ФАПи хочуть закрити, лікарні закрити, і рожа треба буде їздити за 200, за 300 кілометрів, щоб народити дитину. Це економія коштів державного бюджету на людях. Це позбавлення людей права отримувати медичну допомогу. Перелік послуг, які безплатно буде надаватися, встановлює Кабмін. Який перелік послуг вони встановлюють? Хто знає? Знає ніхто. Це не гарантований перелік. Вони скажуть, нас в бюджеті грошей немає, тому зеленкою лоба помазати це вам буде безплатно, а як йодом помазати черяка на одному місці, то це вже за гроші, розумієте? Отакий вони будуть перелік послуг робити. Ось такі приклади.
Тому не треба нас дурити, лохів немає. Має законом передбачено гарантований мінімум медичних послуг. Хочеш собі золоті зуби ставити, йди плати гроші. Але коли жінка хоче народити дитину, так хай вона народить цю дитину, а не несе свої гроші останні. І дуже важливо у питанні медичного забезпечення – це профілактика, діагностика. У людей сьогодні грошей нема, в лікарню не ходять діагностувати, внутрішні органи не ходять. Потім приходить в лікарню, коли хвороба на останній стадії. Коли навіть найсучасніша техніка і золоті руки запорізьких лікарів вже, на жаль, нічого зробити не можуть. Люди не довіряють, бояться, і в них нема коштів. Да, питання навіть не в тому, що не довіряють, а питання в тому, що в них немає грошей. Тому ми пропонуємо відновити безплатні щорічні медичні обстеження, щоб щороку перевірили, ви прийшли, вас перевірили, все побачили, усе, що ви жива, здорова і слава Богу. Якщо, не дай Бог, щось не те... Так, повністю повне медичне обстеження ви вам зроблять повне, безумовно. Треба повне, ну а як же, треба всі хвороби знайти, якщо є. Але я переконаний, що треба робити так, щоб хвороб не було. А якщо вона знайшлася, на ранній стадії ліквідувати і врятувати життя людини. Тому що коли хвороба на запущеній стадії, онкологія, серцево-судинні захворювання, тоді вже нічого зробити не можна. І це катастрофа для сім'ї, це катастрофа для суспільства. Коли люди помирають у молодому віці, коли в них немає грошей купити таблетку, тиск збити. В усьому світі люди живуть із серцево-судинними захворюваннями. А в нас Україна перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. Вчасно таблетку не дали, вчасно укола не дали, людину винесли вперед ногами на кладбище. А я хочу, щоб люди жили. У нас середня тривалість життя 63 роки. Влада хоче підняти пенсійний вік. Куди його піднімати? Людина не доживає до пенсії. Тому треба не пенсійний вік піднімати, а зарплати піднімати, щоб людей були гроші і на харчування, і на комуналку, і на таблетки, і на дітей, і на усе інше. Ви сьогодні також привітали вчителів з їх професійним святом, яке ось буде зовсім незабаром. І ви завжди казали, що питання освіти, воно також має бути одне з провідних питань, яким має займатися держава, навіть в умовах війни. Чи дійсно це настільки важливо? Британський прем'єр Вінстон Черчилль у 40-му році, коли міністр фінансів приніс йому бюджет, а Британія тоді була в стані війни з гітлерівською Німеччиною, і вони скоротили видатки на освіту, на культуру. Черчилль тоді спитав, а за що ми воюємо? Отак само я. Культура, освіта, церква, мова – це фундамент держави. Без цього фундаменту – це, знаєте, як побудувати замок на піску. Хвиля прийде і не буде ні фундаменту, ні держави. Хочемо мати потужну, міцну державу. Треба вкладатися в освіту і в здоров'я нації. Це ключові елементи для того, щоб бути успішними, для того, щоб бути конкурентоздатними, для того, щоб бути драйверами нового, розумієте чи ні? А не сидіти на обочині прогресу, пасти задніх і чекати, поки тобі з барського столу кинуть об'їдену кістку. Нам, українцям, не треба кісток. Ми найбагатша, найкраща країна з величезним потенціалом, але з дурною владою. Треба міняти владу і треба міняти економічну політику. Підтримувати політику радикальної партії. У цій стратегії це розвиток освіти. Тому ми за те, щоб піднімати вчителям зарплати, за те, щоб в наших учнів були сучасні засоби для навчання. Я як педагог сам, я закінчував Харківський педагогічний університет імені Сковороди. Я голова наглядової ради цього найстарішого педагогічного вузу Східної України. Я хочу сказати, що ключове – це подяка нашим вчителям, нашим педагогічним працівникам, методистам, усім, від прибиральниць у школі до тих, хто в їдальні готує наших дітей. Велика їм подяка, що вони свою душу, своє серце вкладають. Бо від учителя залежить, якою дитина вийде із школи, якою вона сформується особистістю, яких успіхів вона досягне. Я своїм вчителям вдячний. На жаль, багато кого з них вже немає. Нещодавно помер мій учитель історії Рожко Михайло Іванович, царство небесне, в молодому віці 67 років. Я хочу, щоб вони жили, і наші вчителі, і наші батьки, і наші діти, і щоб українці жили. А для того, щоб вони жили, для того, щоб вони були успішними, треба робота, зарплата, здоровий спосіб життя, відновлення спортивної інфраструктури, щоб не по генделиках тинялися, потім під заборами п'яні лежали, а щоб займалися фізкультурою, спортом, приходили здорові, накачані додому, щоб дівчата любили, народжували дітей, і щоб у нас кожній сім'ї безкоштовно у нас на кладбищі, на жаль, безкоштовно вже не ховають. Тому нехай це буде за гроші, але щоб людей були гроші, щоб вони отримали достойну зарплату, і щоб в кожній сім'ї було мінімум по 5 дітей.
Тарифи. Дуже цікаве питання. Зараз Україна знаходиться на порозі опалювального сезону. Що можете сказати за тарифи? Чи є надія, що вони можуть хоча б трохи, але знижитися? Для того, щоб знижувати тарифи, у першу чергу треба розібратися з ціною на газ. Бо в структурі тарифів 80% – це вартість газу. І коли ціна нашого газу, який коштує там максимум 3 тисячі гривень, штучно прив'язана до імпортного паритету німецького хабу і встановлена на рівні 7200 гривень, ми платимо, переплачуємо у 3 рази за газ, то це неправильно. Тому ми добиваємося зараз у суді, оскаржуємо рішення уряду про встановлення ціни на газ 7200 за 1000 кубів. Друга ключова проблема – це газорозподільчі мережі. Вони будували за державні кошти, за кошти людей. Ви вимагаєте, щоб зараз до власності держави? Правильно. Вони зараз є власності держави, але перебувають в операційному управлінні Фірташа, Льовочкіна, Бойка. І оті всі рахунки, які нам виставляють, вони йдуть мільярди в кишені олігархів. А я хочу, вони йшли до державного бюджету, щоб в державному бюджеті були гроші на медицину, на освіту, на пенсії, на зарплати, а не в кишені олігархів, а потім Фірташ 130 мільйонів євро застави плати у Віденському суді. Чому він з українців має мільярди здирати, щоб своїх адвокатів оплачувати? Неправильно. Тому треба повернути до державного управління, і щоб доходи від експлуатації цієї газорозподільчої мережі йшли до державного бюджету, а далі на соціальні програми. Третя надзвичайно важлива складова – це збільшення видобутку власного газу. Тому що коли ми платимо мільярди за імпортний газ, за імпортне вугілля, за імпортну електрику, потім це лягає в структуру тарифів. Тому ми пропонуємо встановити нульову рентну ставку на видобуток з нових скважин, щоб ішов інвестор, щоб вкладав свої кошти, бо для того, щоб пішов видобуток газу чи нафти, треба десятки мільйонів класти на геолорозвідувальні роботи і на усі інші підготовчі роботи. Треба зацікавити інвестора, дати йому сприятливі умови для того, щоб він вкладав свої кошти. Але це знову ж питання часу, коли ж це може бути? Ні, насправді це не такий, по-перше, якщо нічого не робити, хтось із відомих казав, дорога в тисячу лі починається з першого кроку. Здається, на пляшці віскі написано це і правильно написано. По-друге, якщо не починати сьогодні цього робити, то ніколи нічого не зробиш. Тому треба ставити перед собою велику мету і йти до неї. Навіть якщо ти до неї не дойдеш, то ти пройдеш пів шляху, ти дві третіх шляху пройдеш, ти багато пройдеш і багато досягнеш. Це те, про що я, бивший дідомівець, інтернатівець, скажу молоді, коли з ними зустрічаюсь. Ставте перед собою велику мету, як я. У мене є мета стати президентом України, я до неї йду. Але президентство – це засіб, це не інструмент для реалізації мети. Тому що мета моя, щоб ми жили достойно в нашій рідній країні. Для цього мені треба операційні інструменти, президентська посада, більшість в парламенті, більшість у місцевих виборах. От 29 жовтня будуть ОТГ вибори. Я сподіваюся, що жителі Запорізької області будуть нас підтримувати. Так от, повертаючись до тарифів, ще найважливіша складова – це енергомодернізація. Раніше ніхто не рахував того газу. Стоїть посеред Запоріжжя котельня, 5 кілометрів труб гріють, а батареї у нас у квартирі холодні. Сьогодні треба вкладати кошти в енергомодернізацію. В бюджеті на наступний рік більше 60 мільярдів на субсидії. Що таке субсидії? Це проїдання, це розкрадання, це консервація бідності і енергозалежності. А на енергомодернізацію 800 мільйонів. Надо навпаки, 60 мільярдів на енергомодернізацію. Сьогодні бабі діду в селі чи в Запоріжжі кажуть, піди возьми кредит у банку, поміняй котел. Хто їй дасть 30-40 тисяч гривень кредиту, щоб поміняти котел, коли у людини пенсія 1500 гривень максимум? Тому це має робитися за рахунок коштів державного бюджету, це має робитися за рахунок облгазів, заміна вікон, дверей, котелень, теплотрас, котлів у приватних домогосподарствах, лічильників, які повинні індивідуально ставитися на кожну квартиру, а не на будинок поставили, а потім рахують, як середня температура по лікарні. В моргу мінус 20, у палаті плюс 20 і вираховують середню 10. Ні, кожен має платити стільки, скільки спожив, а для цього мають бути індивідуальні лічильники. І щоб людина не платила більше, ніж вона споживає. І оцей комплекс заходів – енергомодернізація, збільшення видобутку власного газу, щоб менше купувати імпортного газу, встановлення об'єктивної ціни на газ і дасть можливість знизити мінімум утричі тарифи. Оце наш план. Ви подавали позов до суду щодо незаконного рішення про підвищення тарифів НКРЕ та Кабміну. Коли ж відбудеться суд? А ви ж бачите, які в нас суди. Президент розказує, що проводять судову реформу, та судова реформа як мертвому припарка. Вони тільки борються за те, хто буде керувати судами. А реально судової реформи немає. Реально українці як не могли знайти правду в суді, так і не знаходять.
Я в червні минулого року звернувся з позовом до адміністративного суду, де оскаржуємо рішення НКРЕКП про встановлення тарифів і рішення уряду. По сьогоднішній день немає рішення суду. Вони то больні, то дурні, то ще якісь і так далі. І весь час переносять. У нас по кодексу про адміністративне судочинство 2 місяці на розгляд справи. Вони її вже розглядають рік і кілька місяців. І досі не прийняли рішення. Це зайвий доказ того, що майже немає незалежного суду. Вони не здатні прийняти елементарне рішення. Справедлива ціна на газ чи несправедлива? Чи правильно прив'язали ціну на газ до імпортного паритету, чи неправильно? Абонплату. От зараз знову НКРЕКП, оті вовки в овечих рошенівських шкурах, хочуть запровадити абонплату. Що таке абонплата? Кожен з нас, незалежно від того, скільки споживає газу, ми повинні по 200, по 300 гривень кожен місяць платити за лічильник. Ми заплатили гроші, щоб поставити той лічильник. Тепер ми ще й кожен місяць повинні платити абонплату, щоб Фірташ знову оплачував послуги адвокатів у Віденському суді. Тому ми відбили, вони з 1 квітня хотіли ввести абонплату, ми відбили їхні ці наміри вовків. Тепер вони з 1 вересня хотіли зробити, ми їм це не дали. Тому що зараз вартість обслуговування газорозподільчих мереж, в тому числі лічильників, уже лежить у нинішній ціні газу – 7200. Тому якщо ви хочете виділити із цієї ціни окремо абонплату, знижуйте ціну на газ. Ви кажете, 300 гривень абонплати, окей, ми заплатимо, але знижуйте ціну на газ і робіть її справедливою. А коли у вас вартість обслуговування газорозподільчих мереж уже лежить у ціні газу, потім ви зверху ще 300 гривень кожен місяць, для пенсіонера 300 гривень – це космічні гроші. Це я можу заплатити, а пенсіонер не може заплатити. І вони рахують кожну копійку, тому я б'юсь за те, щоб підняти їм пенсії, щоб не піднімалися тарифи, щоб вони могли не тільки за комуналку платити свою пенсію копійчану, а й внукам конфети купити, і колись дідушку чи бабушку хоча б раз у місяць у кіно зводити. Я вже не кажу за те, щоб у ресторан чи на курортах. Іноземні пенсіонери, як кози молоді, по курортах бігають. А наші пенсіонери... Так можуть дозволити собі, вони можуть. Правильно, тому що вони все життя пахали, потім вийшли на пенсію, відпочивають. І по всьому світу їздять. А наш пенсіонер 50 метрів по вулиці пройти не може з паличкою. А йому кажуть, лікарню закрить, їдь у лікарню в область, потім тобі 3 копійки пенсії колись принесуть, якої на комуналку не хватить, на машину дров, щоб купити. І як виживати людям? З такою політикою ніяк. Тому треба радикально міняти політику, створювати робочі місця, відновлювати економіку, піднімати зарплати, пенсії, відновлювати тваринництво в селі. Тому що пенсіонер у селі виживає тільки за рахунок городу. А що говорити про пенсіонерів, які в Запоріжжі в квартирі, як вовк у 4 сінах сидить? Подруг немає, десь там померли чи виїхали кудись. Сам один сидить. Повагу треба до пенсіонерів мати. Треба створювати клуби дозвілля. У всьому світі на пенсії життя тільки починається. Я недавно був в Іспанії. Іду вечором, чую сміх такий. Думаю, молоді дівчата, які зібрались, сміяться. Пенсіонери? Сміяться. Я гляну, ледве серце не стало. Сидять жінки років по 80. Вино п'ють і цілий вечір балдіють. По 80 років вони балдіють, завісають. От наш. А чому? Тому що коло спілкування. Держава створює клуби дозвілля по інтересам, по віку, створює умови для спілкування. Щоб не сидів один, не вішався в квартирі, а щоб спілкувався з подругами, з друзями і щоб оптимістично дивився в життя. Найкраща пора, пенсіонер, працювати не треба, нічого робити не треба, живи, радуйся життю. А в нас ждуть смерті. Ждуть, думають, як на кладбище, чи вистачить грошей, щоб поховати. От я хочу, щоб люди на пенсії достойно жили, а не смерті ждали. Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую. І я вам бажаю. Я чому так докладно вам розказував за пенсію, бо ви ж колись будете на пенсії. Я хочу, щоб ви завжди були такою красивою. Це ще дуже-дуже далеко для мене. Це дуже швидко проходить. Молодість, на жаль, це єдиний недолік, який дуже швидко проходить. На цій позитивній ноті я дякую вам за розмову. А нагадаю, що ми спілкувалися з народним депутатом України, лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Залишайтесь з нами на телеканалі ЗЕТ. До нових цікавих зустрічей.